Привіт, друзі, спілкуємося про футбольний матч, який закінчився за рахунком 2-1. Перший гол був забитий Ломвейк забив перший гол, він відкрив рахунок у цьому матчі, потім зрівняв рахунок футболіст під номером 14 Рібас. І переможний гол був забитий на 89-й хвилині, його забив футболіст Андрій Ярмоленко і зробив рахунок 2-1.